Я як посадовець, як голова Івано-Франківської обласної ради, очевидно, можу оцінювати попередній рік через призму діяльності обласної ради, а якщо ширше, то і загалом функціонування місцевого самоврядування. Я би виділив три такі головні несприятливі умови, в яких діяла Івано-Франківська обласна рада і все місцеве самоврядування. Умова перша, абсолютно об'єктивна, від нас незалежна – це війна. Очевидно, що війна, окрім всього іншого, обмежує місцеве самоврядування в ресурсах. Війна гальмує розвиткові проекти. Війна гальмує якісь пріоритетні проекти, перспективні, прогресивні. Ну, багато чого вона гальмує. І все це, по великому рахунку, зв'язано із коштами, тому що максимальна мобілізація коштів для війни, в тому числі і коштів місцевих громад. Хоча, по суті, свої місцеве самоврядування, згідно Конституції України, згідно Європейської хартії місцевого самоврядування, має своїм завданням виконувати проблеми місцевого рівня. Ті проблеми, до яких ніякий уряд не добереться. Дитячі садочки, школи, інтернати для перестарілих і хворих людей, лікарні, бібліотеки, музеї і так далі. І на рівні громади, і на рівні району, і на рівні області. В жодній державі, це хіба що в якихось мініатюрних державах, це може бути, а так в жодній державі, в уряду до таких речей руки не доходять. Тому й існує місцеве самоврядування. Я наголошую, тому що дуже часто таке є нігілістичне ставлення до місцевого самоврядування. А для чого воно існує? Воно існує для вирішення місцевих проблем. Оце його основне завдання призначення. Очевидно, що воно не може ефективно існувати, якщо воно не має ресурсів. Тому, ще раз повторюю, війна обмежила нас у ресурсах. Друга обставина. Це така вже внутрішньо об'єктивна, яка залежна по великому рахунку від нас всіх, від українського суспільства. Під час війни здійснюється суттєве обмеження повноважень місцевого самоврядування. Зрештою, це абсолютно закономірно, що війна більшою мірою заставляє використовувати авторитарні методи управління державою, аби максимально мобілізувати ресурси держави. Але отут треба знайти тонку межу, де власне ось така авторитарна мобілізація ресурсів нації і держави не переходить в намагання узурпувати владу в державі людьми, які насправді дуже часто мислять не категоріями державності, а категоріями своїх таких достатньо примітивних меркантильних інтересів. Я чому це кажу? Тому що протягом 2 років війни, як мінімум двічі, на рівні Верховної Ради виносилися законопроекти про ліквідацію, повну ліквідацію обласних рад. Я не кажу про те, що насправді до сьогоднішнього дня звели до примітивного рівня функціонування, навіть не функціонування, існування районних рад. І це неправильно. Я вважаю це наступом на місцеве самоврядування. Дуже часто тривають дискусії про те, а чи взагалі потрібні районні ради на такому рівні. Моя позиція як досвідченого управлінця, як людина, яка багато років пропрацювала в місцевому самоврядуванні, зрештою, як науковця з науковим ступенем, що якщо є адміністративне утворення, до якого входять та чи інша кількість громад, то ці громади мають спільні інтереси. А отже, має бути орган, який відображає і реалізовує ці спільні інтереси. Якщо є район, а в районі є 2-3 десятка громад, то вони мають спільні інтереси. Постає питання, а хто їх повинен відображати? Закономірно, що якщо громади – це є самоврядні органи, яких обирає народ, то має бути ще один орган, який обирає народ і реалізовує ці спільні інтереси. І таким органом є районна рада. Намагання знищити районні ради штучне і абсолютно неправомірне з точки зору українського законодавства і української конституції.
Подібно до того, як до сьогоднішнього дня були знівельовані районні ради, іде намагання знівелювати обласні ради. От для чого це робиться? Бо насправді, коли не буде районних рад, або ж вони будуть безправні, формально існуючі, і коли не буде обласних рад, а залишити тільки громади, то ними дуже легко маніпулювати. Тому що величина субвенцій на охорону здоров'я, на освіту, для прикладу, тому що охорону здоров'я і освіту в нас, згідно законодавства, утримує держава. Так от, величина таких субвенцій в ту чи іншу громаду буде поступати абсолютно пропорційно до того, наскільки лояльні це голова громади до того, що йому наказують робити, деколи навіть неправомірно. Тобто, якщо не буде тих органів, які відображають спільні інтереси, то не буде політичного прикриття, політичного лобі для громад. І тоді вони сам на сам залишаться з центральними органами влади, і хоча вони і будуть функціонувати, але це буде фікція, а не місцеве самоврядування. В такому разі ми приходимо до дуже простого висновку, знову ж таки, я його науково будую цей висновок. Ми тоді прямим шляхом йдемо до недемократичного режиму, чи авторитаризму, чи до якоїсь деспотії. Бо якщо ми говоримо про демократію, як про владу народу, а з грецької демократія – це демос кратос, влада народу, то де найбезпосередніше є ця демократія, як влада народу? Очевидно, на базовому рівні. І чим нижче, тим більшою мірою вона є безпосередньою. Бо демократія – це тоді, коли люди обирають з-поміж себе кращих до влади. А не тоді, коли в одному кабінеті призначають чиновника іншого кабінету. І дуже часто, а точніше в наших мовах найчастіше, не за критерієм його професійності і управлінського досвіду, а за критерієм особистої відданості. Тому насправді, коли я кажу про те, що в умовах війни треба бачити тонку межу, де авторитарний стиль управління не переходить червоні лінії узурпації влади і знищення тих невеличких паростків демократії, які ми виростили за роки незалежності, то я кажу в тому числі і про місцеве самоврядування. І якщо сьогодні є наступ на місцеве самоврядування, то це наступ на демократію. Тоді постає питання. А за що ми воюємо? Як колись великий Уінстон Черчилль казав, коли йому подали бюджет під час війни, і він сказав, а де тут культура? У бюджеті нема витрат на культуру. Йому сказали, так війна. А він тоді сказав, це всі знають. А за що ми боремося? Ми з нацистською Німеччиною ведемо війну за нашу культуру, за нашу ідентичність. Я аналогічно поставлю питання. Якщо в Україні під прикриттям війни нищиться демократія, то постає питання, а за що ми воюємо? Адже окрім всього іншого, наша війна з Московщиною – це війна нашої української народовладної ідентичності з московською азійською деспотією. Тому, власне, другий виклик був – це намагання знівелювати місцеве самоврядування, а тим самим і загубити паростки демократії. І третій виклик, з яким я дозволю собі сказати, скажімо, як досвідчений управлінець, останнім часом зустрічаюсь все частіше, це прогресуючий непрофесіоналізм виконавчої гілки влади. І отут постає дуже цікаве питання. Добре, а якщо хтось, хто хоче встановити авторитарний режим в Україні, і цей авторитарний режим буде режимом непрофесіоналів, тоді це пряма загроза для нашої державності. Не завжди найпростіші рішення є найефективнішими. Зловили якогось там депутата з владної фракції «Слуги народу», який там розкушував собі десь на заокеанських курортах, і заборонили всім депутатам, аж до сільської ради, включаючи інвалідів, жінок, перестарілих, виїжджати за кордон. Зловили декількох непорядних мерів,
які, скажімо, в умовах війни неправомірно використовували кошти на якісь дорогі непотрібні проекти. І зразу почали нагнітати ситуацію гроші на бруківку. Так ніби життя в Україні має зупинитися. Так ніби розвиток має зупинитися. За що тоді, знову ж таки, постає питання, ми боремося? Для того, щоб в нас все умерло, а для чого тоді боротися? Так, звичайно. Присікати такі розкішні проекти, коли вони зайві під час війни, треба. Але для цього було достатньо покарати одного, двох, трьох, там, чи то мерів, чи чиновників. Але не повсюдно по всій Україні забирати військове ПДФО з місцевих бюджетів. І не тільки з тих військових частин, які появилися після 24 лютого 2022 року, а й тих, що існували до сьогоднішнього дня. І не тільки з них, але й з поліції, з Державної служби надзвичайних ситуацій і тому подібне. І на сьогоднішній день збитки для області, це велика дірка, це понад 3 мільярди гривень. А для обласного бюджету це понад 500 мільйонів гривень. А як їх закривати? А постає питання, що насправді, якщо ми до сьогоднішнього дня достатньо ефективно надавали допомогу Збройним силам України та іншим підрозділам військовим з наших місцевих бюджетів, власне, за рахунок військового ПДФО, а його все забрали, то тепер у нас будуть обмежені можливості, коли слово кажу у нас, це всіх органів місцевого самоврядування і в громад, і в обласної ради, бо в районних рад таких можливостей і немає. Але таку допомогу потрібно буде надавати, тому що вже досвід показав, що центральні відомства є далеко не завжди оперативні і гнучкі для задоволення тих потреб, які виникають у підрозділах Збройних сил на фронті. Тобто ми подальше будемо дбати за те, щоб наші хлопці були одягнуті, щоб вони мали прилади нічного бачення, щоб вони мали квадрокоптери і багато чого іншого. Тільки в нас будуть обмежені можливості це все брати. Я вже не кажу про те, що, скажімо, що ті кошти, що забрали з місцевих бюджетів, що вони потім не перетворилися на славнозвісні чи сумнозвісні золоті яйця, які Міністерство оборони України закуповувало для Збройних сил України. Я, звичайно, із-за коректності не буду наводити приклади непрофесіоналізму на місцевому рівні, але їх абсолютно не бракує і більш ніж достатньо. Достатньо подивитися кожну сесію обласної ради, от і зауваження депутатів щодо проєктів рішень, які поступають. Тому ось в таких умовах ми функціонували. Але тим не менше, незважаючи на ці умови, обласна рада працювала системно і повноцінно виконувала свої повноваження, відображаючи і захищаючи спільні інтереси всіх громад області. Якщо коротенько, то статистика, я вже буду казати станом на сьогоднішній день, бо навіть забігаючи під кінець року, бо у нас залишилась ще одна сесія обласної ради. Ну, загалом за рік це 12 сесій обласної ради. Це при тому, що закон врегульовує, що ми повинні провести не менше 4 сесій обласної ради, тобто одна на квартал. Замість 4 ми провели і проведемо 12 сесій. А відповідно до кожної сесії це засідання президії. 9 засідань президії. А при підготовці проєктів рішень на сесію – це засідання постійних депутатських комісій. Це понад 120 засідань комісій. А на сесії ми приймаємо рішення, і таких рішень з врахуванням тих, що будуть прийняті на черговій сесії до кінця року, буде понад 280. Серед них добрий десяток регіональних програм, спрямованих на покращення життєдіяльності всіх сфер життя нашого суспільства. Тобто ми вчимося діяти і працювати не в ідеальних умовах, а в тих умовах, які існують, бо ідеальних ніколи не буває. Деколи та чи інша людина нарікає, що от якби були інші умови, то я би зробив ось так чи ось так. Ніколи ідеальних умов немає. Ти можеш все життя їх чекати і не дочекатися. Вони бувають тільки в книжці намальовані. Треба вміти діяти в тих умовах і в тих викликах, які формує для нас життя. Якщо говорити про якісь найважливіші штрихи у діяльності Івано-Франківської обласної ради, ну я б виділив такі. Ми системно намагалися виділяти допомогу для Збройних сил України. Якщо врахувати
кошти виділені в рамках 4 програм. А це програма шефської допомоги Збройним силам, програма мобілізаційної підготовки, програма забезпечення, давайте не зовсім краще назва, правопорядку в області, програма цивільного захисту, а відповідно кошти для ЗСУ та інших підрозділів, для поліції, для Служби безпеки, для Державної служби надзвичайних ситуацій. Якщо до цього додати передані нами для потреб військових підрозділів, майно, зокрема машини швидкої допомоги, там різноманітні склади, лісові матеріали, ділова деревина і тому подібне, це понад 150 мільйонів гривень. Для нашого бюджету, який є одним з найменших в Україні, це достатньо вагома сума. Вважаю, що дуже добрим було рішення прийняти програму і максимально з увагою на воєнні обставини виконати програму відзначення 1123-річчя Галича. Знову ж таки, це те, за що ми боремося. Ми боремося за власну державність. І в умовах, власне, цієї боротьби ми повинні показати, що наша державність давня. Галич символізує цю державність. Ми проголосили рік Галича на Прикарпатті. Ми провели інформаційну, зокрема, бікбордову кампанію. Заснували спеціальну нагороду для тих, хто піднімає Галич, досліджує Галич від знаку обласної ради. Ми, зрештою, провели виїзну сесію обласної ради в Галичі, яка хто була, той, хто був там, той бачив, от вона була так в такому гарному, європейському, красивому дусі, прямо на Замковій горі. Ми виділяли значну суму коштів для того, щоб матеріально допомогти Галичу впорядкувати його, принаймні, до цієї дати. Книжки видавали для того, щоб в бібліотеках, власне, залишились такі пам'ятки. Ці книжки розсилаємо по всіх наукових центрах України. Для того, щоб не тільки ми, не тільки Прикарпаття знали і шанували Галич, щоб науковці по всій Україні мали можливість познайомитися зі спадком давнього Галича. А в цьому році ще один з таких феноменальних речей, це було, на мою думку, проведення такої вже традиційної для нас в умовах війни благодійної спартакіади. Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України. Це і гуртування депутатського корпусу, це обмін досвідом, але найголовніше – це благодійна допомога для Збройних сил. Під час такої крайньої спартакіади ми зібрали 3,5 мільйона гривень коштами і спорядженням для підрозділів Збройних сил України. Це так само наша суттєва допомога. Знову ж таки, в контексті нашого сприяння Збройним силам, але також, знаєте, моральної підтримки, було заснування нашої обласної відзнаки «Лицар бойового чину». Сьогодні вона користується феноменальною популярністю серед бойових підрозділів. Щодня до нас надходять прохання для того, щоб ми якусь кількість нагород представили для того чи іншого підрозділу. Оригінальність цієї відзнаки полягає в тому, що вона призначена тільки для тих, хто реально виконував бойові завдання. От, і на сьогоднішній день вже десь біля 2000 вихідців з Прикарпаття, вона призначена власне для вихідців з Прикарпаття, цією відзнакою нагороджені. От, ну, очевидно, що можна було б ще багато чого іншого називати, але головний підсумок цього року – ми працювали в системному, планомірному режимі. Звичайно, що не без того, що не все нам вдалося виконати, але знову ж таки з уваги на ті об'єктивні обставини, які на сьогоднішній день існують. Скажімо, мені дуже шкода, що ми змушені пригальмувати реалізацію цілого ряду розділів нашої програми розвитку місцевого самоврядування. Вона в нас вже така давня, заснована ще в 2011 році, ще тоді, коли ніхто не говорив про реформу місцевого самоврядування, коли ще ніхто не приділяв уваги місцевим громадам. Ми відтоді по різних напрямках намагалися їм допомагати. І, зокрема, мені шкода, що на сьогоднішній день ми змушені припинити проведення обласних конкурсів проєктів місцевого самоврядування. Хоча, знову ж таки, мушу похвалитися до нашої честі, крайній конкурс, який був проведений у 2021 році, ми у 2022 році не змогли зреалізувати проєкти переможців, ну, в умовах першого року війни, але пообіцяли громадам, що ми свої зобов'язання виконаємо. І ми їх виконали у 2023 році.
Тобто ті кошти, які були передбачені на ці проекти, ми громадам віддали, навіть враховуючи індекс інфляції. Мені шкода, що, знову ж таки, пригальмувавши реалізацію програми розвитку місцевого самоврядування, ми сьогодні не можемо надавати підтримки засобам масової інформації нашої області, що ми регулярно робили. От, а вони сьогодні перебувають у вкрай важкому стані. І, на превеликий жаль, недолуга реформа друкованих засобів масової інформації, от, які раніше користувалися підтримки органів влади, привела до того, що практично вони сьогодні масово зникають. От, на превеликий жаль, і в цих умовах і ми не маємо так само якоїсь можливості їм аж так суттєво допомогти.